Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І зараз ми на прямому зв'язку з Кирилом Доруленко, автором петиції. Так, яка петиція? У Дніпрі хочуть перейменувати вулицю Леваневського на честь загиблого бійця Артема Мураховського. І, власне, пан Кирил Доруленко, автор цієї петиції, також є військовослужбовцем, також є громадським активістом та істориком. Кирило, я рада вас чути. Вітаю вас, пані Анна. Дуже шкода, що не особисто в студії відкритого, але я переконана, що невдовзі ми вас побачимо в нашій студії, і ми вас запрошуємо, щоб, знаєте, все було як 24 лютого, але по-іншому свідомо в українців. Про те, що свідомо, власне, про це і ваша петиція. Тож давайте розкажемо глядачам, так, суть цієї петиції, детальніше розкажемо про так, Артема. Чи ви його знали? Розкажіть, будь ласка, як він загинув? Ви так багато питань накидали. Все дуже просто. Зараз в місті після початку війни почалося такий активний процес дерусифікації, коли влада прийняла рішення там за 8 років, я вважаю, за 8 років, тому що найбільшу кількість декомунізованих вулиць ми мали у 2014 році. Потім цей процес майже був загальмований, тобто нічого в цьому напрямку не рухалося. Були якісь там попитки з боку нас прибрати різноманітні символи, які несли собі пам'ять у того людоненажерського режиму, який був в часи Радянського Союзу або Совєтського, та і, на жаль, до топонімів ми не верталися. Та я пам'ятаю, коли ми починали збирати петицію по вулиці Степана Бандери, і вона тільки-тільки зараз була реалізована у 2022 році. Та це майже через 4 роки після того, як ми зібрали підписи під петицію, коли люди захотіли, щоб вулиця Шміта стала вулицею Степана Бандери. І, на жаль, я ще не був в Дніпрі, щоб пройтися цією вулицею, але маю в майбутньому все-таки такі, сподіваюся, що я буду мати такий шанс. З приводу Артема Мураховського, я його знав 10 років. Ця людина, яка прийшла в громадське середовище, в активно-молодіжний рух міста Дніпра свої там 17 років і активно взяв участь в різних наших проєктах. Да, звісно, вони були патріотичні, брав участь в маршах, брав участь тоді в боротьбі проти режиму Януковича. Хто, якщо пам'ятають, в часи Революції Гідності, під час так званого штурму обласної державної адміністрації, Артем Мураховський був поранений в шию кулею одного із тітушок. І після цього моменту він був заарештований поліцією за участь в масових порядках, як вони це пояснювали. Та був доправлений на домашній арешт, і вже тільки після перемоги в Революції Гідності з Артема були зняті всі обвинувачення. Трішки пізніше він долучився до всім славнозвісного полку Азов в Маріуполі і брав участь в антитерористичній операції, ну, а відверто в війні проти Росії. І десь після того, як він відслужив там 2,5-4 роки, точно не пам'ятаю, та він повернувся назад в місто Дніпро і вже, знаєте, ну, не просто там не пригорів, а навпаки прийняв активну участь далі в громадській діяльності. Склалася так доля, що йому прийшлося приїхати в Київ, бо тут була можливість влаштуватися на роботу. Та? І саме в Києві він створив творчий проєкт «Оліфант». Це проєкт, який намагався через вуличне мистецтво донести думку, філософію вже такого правого руху, правого націоналізму. Та? І вже в 2022 році Артем, як один із учасників оперативного резерву,
зголосився піти до армії, і 24 лютого він вже був в 25-й нашій Сєчеславській десантній бригаді штурмовій, і вже активно взяв участь в боях за Донецьк, де і протягом місяця і загинув під Авдіївкою, Верхньою Торецькою. Ось. І ми виходили на владу з пропозиції перейменувати вулицю на честь Артема Мороховського, але вони сказали, що вони не можуть, бо треба, щоб мешканці вулиці погодилися на те, щоб ця вулиця була перейменована. І раптом я восени бачу, що вони прийняли рішення перейменувати вулицю Льованєвського, а я проживаю на цій вулиці, тому, в принципі, прийняв, а чому би ні, якщо я є мешканцем цієї вулиці. Я поспілкувався ще з деякими людьми, які активно беруть участь, збірають підписів під цю петицію, да, на своїй вулиці. Ми прийняли рішення, що запропонувати владі на честь Артема Мороховського. Тому що він є не просто там військовим, він є учасником Революції Гідності, та він є громадським активістом, він дуже багато зробив для того, щоб наша держава змінилася, мала інший вигляд. І знаєте, ця людина, який 20 років, із яких вона 10 років присвятила своє життя громадській активності і службі в армії. Тому мені би хотілося, щоб на наших вулицях була така молода людина, і люди будуть долучатися в майбутньому до націоналістичного руху, мали можливість на когось, знаєте, з когось брати приклад. Я думаю, що Артем Мороховський був би гарним прикладом для нашої молоді. Пане Кирило, скажіть, яка наразі ситуація з голосуванням? Скільки підписів так набрала петиція і скільки ще часу лишилося? Справа в тому, що ми знаємо, що міська рада підняла кількість голосів з 1000 до 3000 людей, які повинні проголосувати, при тому, що під час війни відбулася велика кількість відток, да, мешканців міста Дніпра, там на захід України або взагалі в Євросоюз. І, звісно, кількість мешканців, які би могли активно взяти участь в збиранні цієї петиції, зменшилася. Влада не змінила критичний рівень збіру голосів. Плюс ми знаємо про те, що з сайтом дуже багато проблем і багато людей намагалися зареєструватися, намагалися проголосувати. І це забирає набагато більше часу, ніж воно повинно забирати. Тому що ми знаємо гарні приклади з петицій сайтів там президента, та, коли голосування відбувається набагато простіше, легше і зрозуміліше. Та. За 8 років, на жаль, ми вважаємося айтішною державою, але ми не можемо відремонтувати цей сайт, щоб люди могли спокійно голосувати і не мучитися. На сьогоднішній момент ми зібрали десь приблизно 570 голосів із 3000, які потрібно для того, щоб цю петицію розглянули на сесії міської ради. Я виходив на представників комісії, яка займається перейменуванням і топонімів, попросив їх не приймати таких там радикальних рішень по вулиці Льованєвського, тому що я би зміг би краще, активніше долучитися до збору підписів, але, на жаль, я не перебуваю в місті Дніпрі, і я не знаю, коли я повернусь, чи повернусь взагалі в своє рідне місто. Та? І мені би хотілося, щоб мешканці це, ну, підтримали, але знаєте, що ти активно не пишеш людям, активно з ними не спілкуєшся, то спадає такий рівень набору голосів. Тому що вже пояснив, через труднощі з сайтом, через неактивність багатьох людей, які поїхали з міста, та, і через те, що його друзів Артема Мороховського зараз фізично немає в місті, бо майже всі його друзі зараз беруть участь в російсько-українській війні сьогоднішній. Тому ситуація така, що воно залишилося приблизно ще 2 місяці для того, щоб
витрати 3 сів. Людині треба в нашій, хто переживає, може, хто нас побачить, витрати там умовно 4-5 хвилин, зареєструватися на сайті. Саме легше це через банк ID, тому що через банк ID він дає нормальну можливість проголосувати. Знаю, були проблеми голосувати через Дію, знали, були проблеми голосувати через пошту. Тому кому не важко, хто би хотів би підтримати таку ініціативу, то могли би долучитися, проголосувати і, звісно, передати своїм друзям, що є така можливість, і вони можуть зробити гарну річ. Ми, як так, медіахолдинг телеканал відкритий, підтримуємо, звісно, вашу ініціативу. І ми згодні з тим, що наші вулиці мають називатися іменем героїв, які сьогодні нас захищають, іменем українських героїв. Тому на всіх наших платформах розмістимо посилання на петицію, аби дніпряни підписували та й охоче взагалі підписували таку ініціативу. Не можу вас не запитати про ваші плани на 1 січня. Так, дякую. Ну, мої плани дуже прості. Я служу у війську, можливо, я проведу це з особовим складом, тому що у нас або ми в стані бойових дій, або в стані підготовки до бойових дій. Тому, звісно, ми раніше на 1 січня робили марш на честь Степана Бандери та в місті Дніпрі. Потім ми започаткували нову ініціативу «Біля Христа», яка присвячена загиблим січовим стрільцям, які брали участь у визвольних змагань 1918-20-х років та на території нашого міста Катеринослава. Тому, на жаль, я не зможу долучатися до наших таких ініціатив, які були започатковані раніше в нашому місті. Але я впевнений, що ми зробимо щось цікаве серед своїх хлопців, з якими поруч зараз служимо в армії. Чи вам відомо, чи відбудеться в Дніпрі хода на честь Бандери? І як ви гадаєте, чи зміниться кількість людей, які цього року вийдуть на цей марш? Адже зараз ми інші. Момент інший, що ми зараз повинні думати більше про безпеку, та ми розуміємо, що росіяни можуть під час будь-яких масових акцій почати ракетний обстріл наших мирних місць, тому прохання, да, там більше думати зараз про свою безпеку. І в принципі, в нашій Україні зараз заборонено, да, проводити якісь акції масові, збиратися масово. Тому в принципі, ми можемо святкувати Новий рік і день народження Степана Бандери в інтернеті, та цього буде достатньо. А вже після війни подивимося, скільки людей прийде на цей марш. Ну, або на інші акції, які будуть присвячені вже новітній Україні, новітній історії. Зрозуміло. А Кирило, скажіть, як взагалі ви та ваші побратими тримаєтеся? На 10-му місяці повномасштабної війни. Так, вже 10-й місяць. Ми, чесно, ми втомлюємося, ми намагаємося тримати протистояти збройної агресії Російської Федерації. Тобто, ви знаєте, що наш батальйон, він був сформований в перший же день війни, 24 лютого, да, він був складений на 88% із добровольців, але за 10 місяців у нас відбулося дуже багато цікавих змін, про які я наразі не можу говорити. Ми дніпряні, да, тобто всі наші люди, які підтримували наш батальйон, вони дізнаються про це трішечки пізніше. От, наразі у нас є можливість тренуватися, мати нормальне зброєння для того, щоб максимально ефективно давати відсіч ворогу на будь-якому напрямку, де буде потрібно
нашому генералу і головнокомандуючому, щоб зупинити збройну агресію Російської Федерації. Ми дуже вам вдячні всім захисникам і захисницям України, всім спецслужбам, які наразі та захищають Україну так ціною свого власного життя. Пане Кирило, трошки часу в нас лишилося. Звісно, перед святами новорічними, різдвяними, вас таке привітання українців, там, можливо, чого би хотіли їм побажати в наступному році. І от ми розуміємо, що святкувати, звісно, так як цивільні військові не будуть. І кілька слів про важливість, аби от коли так години, як пробіг 12, щоб кожен українець подякував захисникам, захисницям, всім-всім, хто сьогодні боронить на своєму фронті Україну. Я можу сказати, що зараз дуже багато сакральних взагалі діб відбувається в Україні. Да? Ми повинні розуміти, що сьогоднішнього дня ніч стає коротшою, день стає більшою. Тобто ми змогли розпочати новий світловий рік, так красиво, що у нас є світло. От, наприклад, я зараз світлом сиджу. Я впевнений, що ми зможемо перемогти темряву. Другий важливий сакральний день. Це сьогодні ми перетнули відмітку в 100 тисяч вбитих ворогів. Бачите, все йде так невимушено під Новий рік. Дуже важливі ще моменти, що вже середина грудня, да, тобто 2,5 місяця зими залишилося, і наші захисники до сих пір тримають фортецю Бахмут, Авдіївка і Мар'янка. Да, тобто вони залишаються українськими, при тому, що ворог хотів би давно мати ці міста, типу, як відмітку своїх там успіхів, але наші хлопці, військовослужбовці до кінця б'ються, щоб не дати можливості навіть їм захопити невеличкий домик в місті Бахмуті. Розумієте, там будуть дуже важкі бої, і замість салютів, да, пане Кирило. Та-та-та. І ще раз, пана... зв'язок зник. Переговоріть, будь ласка, зі слів наші хлопці. Наші хлопці відчайдушно боронять Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку. Зараз там найгарячіше. Ось, і в новорічний, якщо це можна назвати свята, да, ну, для наших людей, які все-таки зможуть там віднайти можливість відпочити в родині. Та разом зі своєю родиною. Згадайте, будь ласка, всіх військових, да, ну, наскільки це банально не було, наскільки це не звучало, навіть вже втомилися від війни або втомилися від цих бойових дій. Згадайте, будь ласка, всіх хлопців, які зараз дуже неприємних погодних умовах, да, тому що зараз мінус вночі під ворожими обстрілами робиться для того, щоб ми ще могли збиратися в родинах, ми могли святкувати, наскільки це можливо, ці новорічні свята, да, щоб це не було, як в пісні «Сумний світ і вечір». Якщо ви захочете погуглити, послухайте про це, про що це була пісня, да, коли Україна програла в визвольних змаганнях, коли вона була окупована Радянським Союзом, чим це закінчилося для українських родин. Тому я впевнений в тому, що у 2023-му ми подаруємо вам ще багато гарних історій, які дадуть вам більше позитиву. І сподіваюся, що в 2023 році ми вже будемо святкувати нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають, а ворогам смерть. Дуже вам дякую за спілкування, за вашу службу, те, що ви робите для України. Нині 24 лютого, ай до цього. Я нагадую глядачам, що ми спілкувалися з Кирилом Дороленком, автором петиції, так, по перейменуванню вулиці Левеневського на честь загиблого бійця, так, України, ЗСУ Артема Мураховського.
Підтримати петицію ви можете на нашому сайті. Сьогодні ми розмістимо активне посилання на цю петицію. Підписати її можна дуже просто і, ну, майже швидко, але це на сьогодні важливо. Кирило Дороленко, автор петиції, військовослужбовець, громадський активіст та історик. Кирило, ще раз повторюю, чекаємо вас особисто в нашій студії і всім нам миру та перемоги. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини». Дякую.